Це у нас урни для голосування. Урни великі дві, які стоять у залі кабіни. Це урна для голосування на дому. Їде спеціальна комісія, двоє-троє, їдуть на дом, де люди неходячі, старі, хворі і так далі. Кабінки, вони вже готові, матерія. Сьогодні-завтра ми їх одіваємо, хорошо готуємо до виборів. Голосувати люди будуть у цьому приміщенні. Сільський клуб, в якому зазвичай проходять різні заняття дітлахів, цього разу пристосували до голосування. Сільський голова Іван Молнар розповідає, як планують використати цей простір. Виборча дільниця в нас знаходиться тут, в цьому залі. Тут у нас комісія сидить. Дві кабінки, ззаді реєстратор, заходить, голосує і в ті двері виходить. Наша дільниця готова до виборів. Тут комфортно, як бачите. Сільський голова каже, попередньо явка виборців буде досить висока. Цього року до вибору місцеві підійшли більш відповідально. У нас виборців 1216. На рахунок того, чи збираються, я хочу вам сказати, да. У людей є таке бажання велике йти проголосувати. Ну, тут так, хто за кого, то таке питання. Кожний має свою думку на рахунок того, але на то, що хочуть голосувати, то хочуть. Як ніколи активізувалась і молодь, каже Ганна Молнар. Всі налаштовані, оптимістично, всі прийдуть в неділю голосувати, навіть старші. Що ми колись їх випрашували, прийдіть, будьте добрі, там всякі доручення давали їм, бюлетні на дому голосували, а тепер всі хочуть іти голосувати. Тож в неділю в цьому приміщенні жителі села Тячівка, так само, як і мільйони інших українців, голосуватимуть за того, хто, на їх думку, подарує Україні краще майбутнє.